Шановні фахівці підприємств, організацій або установ різних галузей економіки, запрошуємо вас прийняти участь у фаховому тренінгу «Інвайронментальна агресія. Запобігання захвату ресурсів». На сучасному етапі відбувається постійне удосконалення техніки та технологій завдяки науково-технічному прогресу, що зумовлює економічне зростання. Останнє являє собою одну з головних цілей будь-якої держави. І як наслідок, все це призводить до збільшення використання природних ресурсів, а саме мінерально-сировинних, агрокліматичних, біотичних, рекреаційних тощо. Використання природних ресурсів здійснюється для задоволення потреб людства протягом тривалого часу і є єдиним джерелом існування людини як особистості і людського суспільства в цілому. Втілення концепції сталого розвитку в Україні у числі багатьох проблем потребує визначення шляхів раціоналізації взаємовідносин суспільства і природи. Ефективний механізм природокористування неможливий без забезпечення екологічного менеджменту та управління економікою. Цим і визначається актуальність даного тренінгу. Участь у фаховому тренінгу «Інвайронментальна агресія. Запобігання захвату ресурсів» дозволить сформувати цілісний світогляд і навички системного мислення щодо сутності політичних, економічних та екологічних конфліктів на міжнародному та регіональному рівнях, а також вміння виявляти стратегії згладжування та елімінації світогляду і навичок системного мислення щодо сутності інвайронментальних конфліктів.